Василь Ломаченко не битиметься з екс-чемпіоном світу WBA Сімпієві Вітієкою. Про те, що 2 травня у Лас-Вегасі в андеркарті довгоочікуваного поєдинку Пакьяо Мейвезер українець зустрінеться з 34-річним південноафриканцем, в активі якого 26 перемог на профірингу, в тому числі і над знаменитим Крісом Джоном, сьогодні оголосили світові авторитетні боксерські видання. Про те, як повідомив в нашій програмі батько і тренер Василя Анатолій Ломаченко, Вітієка відмовився виходити в ринг проти українського чемпіона. Були розмови, але він відмовився від бою. Ідуть переговори, по крайней мере, тих, хто предполагались, там перша тройка, вони не хочуть боксувати. Бой буде однозначно 2 мая, а суперник от определяється. Тренувальний процес вже почався. А по Америці поки, ну, десь за місяць будемо виїжджати 1,5.